Привіт, друзі! Для автомобілістів та любителів техніки особлива новинка сезону. Це триканальний відеорегістратор компанії DPI Z60 Pro. Це не просто відеорегістратор, це ціла система відеоспостереження. Фронтальна камера, камера заднього виду, камера салона. Крім того, ще є 4G модем. І можете собі представити, друзі, що ви знаходитесь в іншому куточку міста або навіть іншій точці світу, і ви можете спостерігати за машиною, що твориться спереді, ззаді та всередині салона. Замовляв регістратор в максимальній комплектації. Основна коробка, де зосереджені всі три камери. Окрема коробка 4G модем, а також комплект проводів для під'єднання відеорегістратора, для того, щоб можна довести цілодобове відеоспостереження 24/7. І перш ніж підключити даний відеорегістратор до авто, зробимо розпаковочку, подивимося, що всередині, комплектація, підключимо для тесту до акумулятора, подивимося, який струм споживає даний відеорегістратор. І далі будемо вже монтувати в авто. Відкриваємо основну коробку. Технічна документація. До речі, документація є і на англійській мові, і на російській. Так що розібратися з її підключенням нема нічого складного. Фірменний карту пам'яті на 128 ГБ. Основна камера. Ух ти, красота яка. Об'єктив нахиляється в ту і в іншу сторону. Бистроз'ємний башмак. Ліворуч мається слот для карти пам'яті до 512 ГБ. Отвір для мікрофона. Праворуч живлення для роз'єму Type-C і отвір для підключення задньої камери. Крім того, є отвір для динаміка і отвори для того, щоб була вентиляція. Отвори є як знизу, решіточка, так і зверху. То, що камера трохи нагрівається. Об'єктив камери має кут огляду 140 градусів. Серце самої камери, топовий сенсор Sony StarVis 2 IMX678. Що це дає? А це дає те, друзі, що серед ночі ми не будемо бачити пересвітів від фар, а будемо бачити чітке зображення. Роздільна здатність камери 4К 30 кадрів в секунду. Бажано використовувати на малих швидкостях, на великих швидкостях. Бажано виставити 3К 60 кадрів в секунду. В основній камері вбудований суперконденсатор, який витримує температуру від мінус 20 до плюс 70 градусів. Вбудована пам'ять eMMC на 32 ГБ. Задня ось така невеличка камера, яка може обертатися на 360 градусів після того, як ми її приклеїмо на двосторонній скотч. Камера живиться за допомогою 4-пінового ось такого маленького роз'ємчика. І для цього є ще ось такий продовжувач. Тут метрів, мабуть, 5. В комплекті, крім того, провід живлення для основної камери і універсальний адаптер. Наступна коробка. Салонна камера. Має ось такий зовнішній вигляд. Теж камера повертається на 360 градусів на кронштейні. Камера живиться за допомогою окремого блока живлення Type-C і має окремий слот для карти пам'яті. Отвір для мікрофона. В комплекті до камери йде ще окремий адаптер універсальний на 12 і 24 вольти. І теж проводи. Знімає салонна камера. Розмова йде теж на мікрофон салонної камери. Побачимо, який буде результат. Наступна коробка. Тут маса всяких проводів, живлення, Type-C, USB. Ще одна фішка даного відеореєстратора – це 4G модем, який працює у зв'язці з усіма цими трьома камерами. Ось такий вигляд має оцей
модемчик. Крім того, тут є ще місце для іменно сімки. Сімку я вже вставив від Kyivstar. Побачимо, як вона буде працювати. Вставляється, як в звичайному будь-якому телефоні. Витягуємо і вставляємо. От вона така. А для того, щоб працював відеореєстратор цей 24/7, в комплекті ще є. Ось такий комплект живлення. Це, щоб не підключати до прикурювателя, ми підключати будемо його безпосередньо вже до автомобіля. Тут 3 проводи, нема нічого складного, куди і як підключити. Зробимо найпростіше під'єднання відеореєстратора до автомобіля. З'єднуємо провід задньої камери із 4-піновим роз'ємом. Роз'єм під'єднати до камери основної. Провод із Г-образним Type-C-шним роз'ємом під'єднуємо до нижнього роз'єму. Провід, який був у комплекті із камерою салона, під'єднуємо роз'єм Type-C. І нам залишається лише 2 проводи під'єднати до адаптера універсального. І вмикаємо у прикурювач. І от буквально пройшло менше, мабуть, і 10 секунд. Все пішло записуватися. Все записується на карту пам'яті. Дуже швидко проходить запис. Запис проходить на основну камеру. Крім того, записується одночасно і звук, і відео пишеться на задню камеру, на маленьку ось на цю. І проходить запис на салонну камеру. Як прив'язати камери, я думаю, всі зрозуміють, дуже просто. Заходимо у налаштування, кнопка, і знаходимо у кнопочку M-Look, ОК, і одночасно нажимаємо кнопку на самій камері збоку. Встановивши додаток DDPI на телефон, додаток швидко знаходить, прив'язує основну камеру, додаткову камеру, салонну, і проходить підключення по Wi-Fi до телефона. І от ми вже в реальному часу бачимо, відеозйомка йде за 3 камерами. Тут ми можемо переключати всі 3 камери. Зараз у нас налаштована ось ця перша камера, ви бачите, як вона швидко реагує. Тут наступна камера, це камера заднього виду, ось вона, ця камера. І ще раз переключаємо. Таким чином ми зараз переключимося на салонну камеру. В будь-який момент ми можемо той чи інший фрагмент скачати, нажавши на кнопочку «Скачати» і нажимаємо кнопку «Готово». Щоб переконатися, скільки споживає 3 камери одночасно, ми можемо подивитися безпосередньо вже на самому екрані 6-7 Вт. Налаштування камери проходить за допомогою нижніх 4 кнопок. Перший варіант – це ми можемо передивитися відео, яке в нас було, системне налаштування, моніторинг парковки, інтелектуальна допомога, настройка гучності, форматування карти пам'яті. Тепер позбуваємося цих всяких адаптерів-перехідників і підключимо живлення відеореєстратора за допомогою комплекті провода компанії DPI. І адаптер це універсальний 12-24 вольти 3 ампери. Підключення дуже просте. Type-C провід вмикаємо до роз'єм Type-C. Провід чорний і от з такою клемою шукаємо на машині і монтуємо. Це маса буде. Потім жовтий провід. Шукаємо там, де на машині є постійний плюс. Але реєстратор не працює. Чому не працює? Тому що нам залишилося ще красний провод, 7 Вт, включити запалювання на машині. Підключаю замок запалювання. Включилося замок запалювання.
І підключився відеорегістратор. Йде запис на карту пам'яті. Споживає на даний момент відеорегістратор тих же 5,5 Вт, 0,4 А. І йде запис, це штатний режим, коли машина працює під той момент, коли машина завелася вже. Тепер подальше дії. Ми виключаємо замок зажигання, глушимо машину, вимикаємо оцей провід красний. І відеорегістратор починає працювати у режимі настоящее время, режим видеопарковки. Пожалуйста, заведите автомобиль, если хотите использовать як відеорегістратор. Тобто зараз йдуть ті налаштування, які виставили на відеорегістраторі. Зараз ми їх ще раз я підключу і ми подивимося, які налаштування виставлені, щоб в даний момент йшла запись. Знову заводимо машину, включаємо замок запалювання, заходимо в режим парковки і тут зараз у нас відкривається налаштування. Ми можемо виставити 12 часов, щоб був контроль, 24, 48. Далі ми можемо виставити, до якої напруги розряджати акумулятор, 12,4 вольта, 12, 12,2 і так далі. Виставляємо 12 вольт. Окей. Тобто до напруги 12 вольт буде працювати регістратор, якщо акумулятор розрядиться менше, він виключиться. Тут можна вибрати, який режим, таймлапс, обнаруження столкновень і звичайне відео. Я вибираю режим таймлапс, тобто буде йти запись, яка декілька кадрів за секунду всього буде зніматися і потім можна передивитись. Тобто, щоб мінімально нагружати сам відеорегістратор. І тепер ми знову виходимо, запалення виключаємо, вимикаємо і подивимося, скільки регістратор буде споживати електроенергії в режимі парковки. Тобто буде йти запис по таймлапсу. Споживання йде 0,2 А або 3,3 Вт. Це надзвичайно мале споживання. 200 мА. Щоб підключити 4G модем, нема нічого складного. Слот, де карта сімка вставляється, ми додали карточку від компанії Kyivstar, там у мене достатньо багато вільних гігабайт. І ось цей провід, який йде в комплекті з цим модемчиком, тут десь біля 1 метра. Є і папа, і є і мама. Тобто ми зараз одразу вимикаємо живлення із відеорегістратора. Вмикаємо це живлення в роз'єм 4G модема, а 4G модем проводу за живленням. Далі вмикаємо знову у відеорегістратор. Підключається відеорегістратор. Успешное подключение к мобильной сети 4G. Все, пролунало мова успішне підключення. Все, будемо спостерігати на відстані. В даному випадку ми зайшли у додаток. І в додатку що ми хочемо? Подивитися, що в машині робиться, чи удаленне підключення на відстані. І нам цікаво подивитися, як на відстані працює ця система. Нажимаємо «Просмотр в реальному часі». І чудо з'явилося. Тобто ми на безмежній відстані можемо спостерігати за роботою регістратора. От я повертаю тут чи в іншу сторону. Все це ми бачимо на екрані телефона. Можемо переключитися на іншу камеру. Передача сигналу йде в сжатому потоці 408 кбіт в секунду. Це на задній камері, а на передній камері навіть більше зжато. 181 кбіт в секунду. Ось так працює ця система на відстані. Крім того, в нас є хмарне пространство, де компанія надає ще 2 ГБ. І тут же ми можемо узнати
де знаходиться наш автомобіль. В даному випадку ми знаходимося в приміщенні, тому вона зараз показує нам незрозуміло які координати і незрозуміло яка швидкість. Вийдемо, підключимо на вулиці, це все побачимо. І тут же є налаштування додати електронний забор. Тобто ми можемо виставити будинок свій, наприклад, і нам повідомлення, щоб йшли в тому випадку, коли автомобіль вийде за радіус, наприклад, от 4 км, можемо зменшити цю відстань набагато менше, 2 км і тому подібне. Ось таким чином працює цей додаток. Так що вся система працює у нас в Україні за допомогою карточки Kyivstar. Реєстратори розмістив ось так от, поруч із головним зеркалом. Один, другий реєстратор. Вони легко перемикаються. Ми можемо зараз перейти на задню камеру і передню основну камеру. Отак це все працює. Вон там на горизонті ще можемо подивитися, де знаходиться маса людей. Я б сказав би не тільки людей, а хворих людей з діагнозом, де на той кінці кризі ловлять рибу. Це Дніпровська затока. Ось так виглядає наявність відеореєстрації на лобовому стеклі. Задня камера розміщена на самому стеклі відкривної ляди двері. Стекло тоніроване, дуже сильно тоніроване. Роздивитися, де відеокамера, майже нереально. Тут ми бачимо відображення куполів, а ось тут знаходиться наклейка відеокамери. Тобто отак от воно це все виглядає. Декілька фрагментів відео. Якість зображення, на мій погляд, основної камери доволі непогане. Нема спотворень, будинки рівненькі. І це при куті камери 140 градусів. Кольори теж реальні, зображення чітке. Номери автомобілів розпізнаються на відстані десь 3-4 корпуса автомобіля. І це як на попутному напрямку, так і на зустрічному. При більших швидкостях номери теж можна розпізнати, але вже трохи складніше. І все це, друзі, при роздільній здатності відео 4К 30 кадрів на секунду. До речі, швидкість передачі даних відео 42 Мбіта на секунду. І от на мій погляд уже, що при великих швидкостях набагато краще проводити відеозйомку, виставивши параметри в відеореєстраторі на відео 3К і 60 кадрів на секунду. Хоча навіть при цьому буде швидкість передачі даних навіть трошки менше – 36 Мбіт на секунду. Але якість однозначно краще. Всі номера видно, що зустрічні машин, що ті, які йдуть попереду. Щодо якості відео задньої камери, через сильно затоноване стекло, теж якість доволі непогана. Номери авто, що їдуть позаду, читаються, картинка чітка. І навіть у темну пору доби світло фар машин, які йдуть позаду, не впливають на якість. Номера читаються ідеально. Це супер. Нормально справляється реєстратор і в темну пору доби. Основна камера номери бачить чітко, світло фар зовсім не впливає на якість відео. Сонця вже немає, темно. Ось така якість картинки всередині салона. Вмикаю світло в салоні. Ось так. Така якість, коли включено світло в салоні. А ось така якість без світла. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Пишіть ваші враження та побажання. І хотілося б почути вашу думку. Чи потрібно до комплекту відеореєстратора додати камеру для салона або ж задню камеру? І чи варто комплектувати відеореєстратор додатковим 4G модемом, щоб спостерігати за автомобілем з будь-якої точки міста чи взагалі якась світу. А всім, друзі, гарних поїздок, без пригод, до побачення і до зустрічі на каналі.